Сотні сіл на Черкащині залишаються у транспортній ізоляції. Попри пом'якшення карантину, рейсові автобуси так і не запрацювали. Хоча левова частка тамтешніх жителів працює в містах, тож тепер не можуть вийти на роботи або змушені за чималі кошти винаймати приватний транспорт. Через таку безвихідь селяни вже на межі бунту. Готова, готова ж, дивіться, з обох боків вже червона. Цьогорічний врожай полуниці на продаж вже зібрала пані Тетяна. Щосезону жінка возить її на ринок за 35 кілометрів до Черкас. Так підробляє до своєї мізерної пенсії. Власного автомобіля її сім'я не має, тож їздила автобусом. Та через карантин громадський транспорт в Сагунівку їздити перестав. Все пропаде через те, що в селі ще не купляють клубніку. Якщо й будуть купляти, то вона вже перша пропаде. І оце подивіться, скільки ось пройдіть далі, все вона вже червона і нема чим одвести. Без громадського транспорту в ізоляції залишились інші жителі Сагунівки. Так пан Іван не може навіть купити собі ліки, які є лише в міських аптеках. Пенсіонер каже, в молоді роки їздив до Черкас велосипедом, а от тепер боїться, що не подужає. Якщо в Черкасі, то я не маю змоги. Хіба через знайомих, хто десь працює, то можу так домовитися. А так дуже важко. Дуже важко. Відсутністю автобусного сполучення селяни просто доведені до відчаю. На нараді сільських голів у Черкаській районній адміністрації перше питання – відновлення внутрішньообласного сполучення. Розмова із районними чиновниками одразу на підвищених тонах. В місті вже дві неділі ходить транспорт. Села опять ущемляють. Чого селам одразу не пустили, так як і в місті, автобуси? Чого наші люди не можуть доїхати? Голова громади каже, від відсутності автобусного сполучення в її ОТГ найбільше постраждала молодь, яка живе в селі, а працює в обласному центрі. Сільська людина, яка працює в місті, тому що в селі нема роботи, на даний момент вона взагалі лишилась роботи, тому що навіть в кого вона була в місті, вони не змогли поїхати на роботу. А от в обласній адміністрації селян заспокоюють, уже завтра в Україні нова хвиля карантинного послаблення. Внутрішньообласний транспорт планують запустити по всіх маршрутах, але з певними обмеженнями. Норми, які наразі діють, це перевезення по кількості людей не більше, ніж визначено сидячі місця, визначено технічними характеристиками транспортного засобу, а також наявність засобів захисту. Однак громадський транспорт знову може стати на карантин, якщо інфікованих на COVID-19 в області побільшає. Юлія Донець, Віка, новини.